Пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! В другому посланні до Коринтян, в 5 розділі, апостол Павло пише: «Знаємо, бо коли земний мешкальний намет нас зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний, тому то й зітхаємо, бажаючи приодягтися будівлею нашою, що з неба». Павло, ремеслом якого було виготовлення наметів, порівнює людське тіло з наметом. Будинки, а тим більше намети, досить неміцні. Так само і з нашими земними тілами. Але слава Богу, коли прийде Ісус, нам належатиме вічний дім або вічне тіло. Земні тіла – це наш тимчасовий притулок. У наведеному уривку Павло ясно висловлює свою впевненість у воскресінні. Будівля, в якій ми живемо, неминуче старіє і зношується. Псуються зуби, ми носимо спочатку окуляри плюс 2, потім плюс 3, а пізніше дізнаємося, що потрібно робити пересадку рогівки. Волосся рідшує, шкіра провисає і покривається зморшками. Не маючи нагоди зупинити процес старіння, ми можемо і повинні уповільнити його за допомогою здорового способу життя. Ми також можемо постійно покращувати наш характер, єдине, що залишиться нам від земної хатини. Коли зовні будівля руйнується, ми можемо зміцнюватися внутрішньо. Журнал «Sunshine» надрукував зворушливий і красивий виклад цієї ідеї, написаний 80-річною матір'ю на ім'я Конгер. «Я єдина власниця будівлі, в якій проживала майже 80 років. Спочатку це була прекрасна будова, досить велика і висока, з міцним фундаментом. Це був привабливий будинок. Я гордилася його виглядом і ніколи не звертала уваги на потребу в зовнішніх ремонтних роботах, тільки зберігала свіжим і здоровим його вигляд. Я прагнула зробити чистою і красивою його внутрішню частину. Всередині його священних стін не дозволялося затримуватися таким небажаним гостям, як гнів, заздрощі, недоброзичливість. І щодня плекалися такі люб'язні гості, як любов, співчуття, добра воля. Тому жити в моєму будинку було радісно». Однак з часом усе, яким би гарним воно не було, починає в'янути. Тому мій дім тепер осідає. У ньому вже не такі прозорі вікна, досить скрипучі двері, дах майже весь потріскався, і фундамент почав тремтіти. Я знаю, що коли-небудь і цей день не за горами, мені доведеться виїхати, а цей старий будинок буде руйнуватися і перетвориться на пил. Але його мешканка внутрішньо спокійна і терпляча. Вона живе, живлячись обітницями Святого Письма, які ведуть до нерукотворної будівлі. Давайте подякуємо Господу в молитві за обітницю нетлінного житла, яке Він подарує нам після свого повернення. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за цей відрізок земного життя, який Ти нам подарував прожити на землі. Допоможи, Господи, нам сьогодні під дією Твого Святого Слова і дією Святого Духа сформуватися для вічного життя. Господи, ми знаємо, що Ти скоро прийдеш. Допоможи нам приготуватися до Твого приходу. Нехай наш характер буде сформований по Твоїй святій волі. Віряємо наше життя в Твої святі руки, адже ми очікуємо Твого повернення, бо хочемо бути з Тобою всю вічність. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щодня готуйтесь до зустрічі з Ісусом. Нагадую вам, що заочна біблійна школа пропонує цікавий курс уроків вивчення Біблії. Щоб отримати ці уроки, вам потрібно написати або зателефонувати нам. Контакти ви бачите на екрані. Бажаю вам приємного вечора та рясних Божих благословень. До побачення!